як російські літаки залітали в Крим. Вони давали сигнал СОС, і наші прикордонники їх пропускали. І наші ПВО не працювали. Я тоді дзвонив і говорив Турчинову, давайте підірвемо злітні полоси, для того, щоб вони не могли сісти, і тих тисячі, десятки тисяч зелених чоловічків не перевезли сюди. Нуль реакції. Це означає тільки одне. Не можна дозволяти себе самим призначати виконуючи обов'язки президента, не можна дозволяти себе прем'єрами призначати. Господь Бог і оці діти, які мають право голосу, мають вибирати владу, а не самі себе призначати.